Донбас. Обстріляна лікарня в Світлодарську. Є жертви. Терористи штурмують українських армійців та займають нові позиції біля Дебальцевого і Маріуполя. Екстрено про тероризм. Депутати визнали Росію агресором, а ДНР та ЛНР терористичними організаціями, чекають на підтримку міжнародних партнерів. Мобілізація за рахунок мобілізованого, що треба знати, збираючи армійський наплічник. Втекти від армії, хто в Україні ухиляється від мобілізації і чому? Підсумки першого тижня призову. Вітаю, головне на цьому матеріалах наших кореспондентів. Я Ігор Пупков, я дякую, що ви з нами. Росія – країна-агресор, а ДНР та ЛНР – терористичні організації. Це сьогодні визнали народні депутати. А ще обранці знову звернулися до міжнародних партнерів з проханням покарати Росію за злочини проти людяності та визнати Федерацію на світовому рівні агресором, а так звані ДНР та ЛНР – терористами. Про що ще йшлося на екстреному засіданні парламенту. Юлія Шост далі. Беручи до уваги норми статуту ООН та з урахуванням положень резолюції Генеральної асамблеї ООН 3314 визначення агресії, Верховна Рада України визнає Російську Федерацію державою-агресором. Нарешті сталося. Український парламент зробив те, про що сам неодноразово просив світове співтовариство. Тепер Росія – це агресор, а ДНР та ЛНР – терористичні організації. І це офіційна позиція Києва. У мене в руках є один із неспростовних документів, які давно про це доводять. Як із російського військовослужбовця, нікого Сергієва з Дагестана, військовий білет Російської Федерації, елементарно, легко як балалайка, роблять ополченця ДНР Сергієва із Дагестана. Тільки це тепер вже військовий білет ДНР. Саме таким документами, які ми забираємо у полонених, під час військових дій організовується так звана громадянська війна, так званий легіон НАТО та інші побрехеньки, які розповсюджує Путін. Заяву з проханням про аналогічний крок Верховна Рада направила до ООН, Європарламенту, ПАРЄ, Парламентської асамблеї НАТО та низки національних законодавчих органів. 271. Рішення прийнято. Безумовно, це не просто гальмувало, це перешкоджало і робило неможливим визнання Росії країною-агресором парламентами окремих країн і в рамках міжнародних організацій. Сьогодні Верховна Рада усунула цю перешкоду, коли вона проголосувала. Далі депутати внесли зміни до законодавства, яке регулює підстави та механізми для визнання тієї чи іншої організації терористичною. Зал знову одностайний за виключенням опозиції. Процедура дуже проста. Служба безпеки України, маючи нагальні факти про те, що та чи інша організація є терористичною, звертається до Генерального прокурора, той, в свою чергу, перевіряє ці дані, звертається до Вищого адміністративного суду, який по особливій процедурі за один день робочий визначає. Паралельно в цьому законі є процедура, по якій буде давати свою оцінку Рада національної безпеки. Вам сьогодні предложений не просто законопроект, а два законопроекти, которые предусматривают по своей сути осуществлять не правосудие, а судилище. Первое, я отвечаю. Виходячи з умов воєнного часу, депутати змінюють ще один документ. Окремі військові генерали отримують імунітет до люстрації. Цей проект розроблено з метою уникнення ситуації, коли звільнені фахові генерали та які були звільнені, та збереження того кадрового потенціалу, який необхідний нам для саме керування, стратегічного керування нашими військами. Ми зараз говоримо про можливість повертати Якименка, Захарченка, Пшонки, таких людей, які потрапили під закон про люстрацію. Щоб в нас не було цього, величезне прохання до президента України повертати виключно тих генералів, які мають відношення до оборони країни, які мають визнання з боку своїх товаришів і які пройдуть наш комітет з оборони. Зрештою, спірні статті з документу викреслили. Дія закону не поширюватиметься на колишніх співробітників МВС та СБУ. Юлія Шост, Іван Нечипорук, Валерій Наумов. Новини ЮБІАР. Про сьогоднішнє рішення парламенту говоритиме і мій колега Іскандер Хісамов та народний депутат Лев Підлісецький. Тема дня відразу після новин. Не пропустіть.
Кількість постраждалих від теракту в Маріуполі зросла. На сьогодні таких уже 117. Медики пояснюють, люди відійшли від шоку і звертаються за допомогою. Загалом маріупольці не панікують. Оговтатись їм допомагають лікарі і психологи. У місті відкрили ще декілька волонтерських пунктів, де надають допомогу. Чутки про евакуацію міліція спростувала. Вивезуть хіба що дітей до Києва. Родинам загиблих виділять по 20 тисяч. Так домовилися місцеві депутати. Всього з резервного фонду на компенсацію передбачили 1 000 000 гривень. Тим часом бойовики знову повернули батареї у бік Маріуполя. Стріляли зранку двічі у бік Павлополя і раз по Миколаївці. Про таке повідомляє штаб оборони міста. Минулося без жертв. Бійці Азова, які тримають рубежі, запевняють, стоять на позиціях і бойового духу не втрачають. А напередодні вояки з Дніпра-1 знищили гніздо терористів. Накрили снайперську групу з кулемета. Нагадаю, чорну суботу Маріуполь пережив 24 січня. Бойовики відкрили вогонь по мікрорайону Східному, з Зградів. Тричі в СБУ встановили з окупованих районів. Працювали 6 установок. 29 людей загинуло, поранених 104. Сьогодні дані оновила міліція міста. На Донбасі новий теракт. Бойовики накрили градом Світлодарськ, місто, що в центрі Дебальцевського плацдарму. Снаряди поцілили у лікарню. Є поранені пацієнти та медики, повідомляє штаб АТО. Місцеві видання пишуть про загиблу медсестру. Під вогнем опинилися і інші прифронтові села і містечка. По всій лінії розмежування є нові жертви серед мирних людей. А військове командування називає кількість убитих бандитів. І за 2 дні сили АТО знищили 68 бойовиків. По лікарні Світлодара снаряди вдарили о 3 дня. Лупили із Градів, повідомляє штаб АТО. Мішень бойовики обрали не випадково. Поруч Вуглогірська ТЕС – одна з найбільших станцій в Україні. А в самій лікарні лежать поранені українські армійці. Скільки точно людей постраждало – невідомо. Пацієнтів із обстріляної лікарні перевозять до Артемівська. Близько 15:00 населеному пункті Світлодарськ, що на Донеччині, бойовики незаконних збройних формувань здійснили черговий терористичний акт. З реактивних систем залпового вогню «Град» вони обстріляли міську лікарню. Щонайменше 1 людина загинула. Плани ворога незмінні. Зайняти стратегічно вигідні позиції, щоб наступати далі, пояснюють у центрі АТО. Передусім б'ють по Дебальцевському плацдарму. На Дебальцевському напрямку. Російсько-терористичні війська продовжують масовані обстріли позицій українських військових в районах населеного пункту Дебальцево, Луганське, Нікішино, Попасна, Рідкодуб, Троїцьке та Санжарівка. Наша артилерія веде контрбатарейну боротьбу. Зранку поблизу Санжарівки протягом 4 годин противник вів обстріл одного з опорних пунктів Збройних сил з танків. Загалом за добу обстрілів було більше сотні. Загиблих 9, поранених 30, розповів про втрати на передовій спікер операції Андрій Лисенко. Є вбиті і серед терористів. Командування півночі ще вранці заявило, в районі Веселої гори з маркуванням вантаж 200 6 десятків російських найманців. Зо 3 сотні поранені. Перетворюють на брухт і ворожу техніку. 4 танки, 9 БТРів, 4 смерчі і 12 градів. А ще 6 літаків і 4 гвинтокрили. І це за останні кілька днів, звітує Міноборони. Днями терористи ЛНР хизувалися перед російськими журналістами, що в них з'явилася своя бойова авіація – штурмовики «Дельфіни». Речник штабу АТО пояснив, як потрощили повітряні сили фейкової республіки. Маю пояснити, що вона не була збита і це не повітряна атака з боку нашого ворога. Ця техніка була знешкоджена на території одного з аеродромів, який є на території, окупованій бойовиками. Тобто зроблено це для того, щоб вони не змогли цією технікою скористатися. Утім, путінська гуманітарка суне без зупину. Новий конвой уже в Ростові. І саме він може стати приводом для вторгнення регулярної армії Росії, попередив Андрій Лисенко. За оперативною інформацією, терористичне угрупування, так звані ДНР та ЛНР, можуть вдатися до провокації шляхом нападу на черговий російський так званий гуманітарний конвой і звинуватити в цьому українську сторону. За задумом противника, це має стати підставою для відкритого введення військових підрозділів Російської Федерації на територію нашої держави. Тим часом кремлівська гуманітарна допомога і далі нищить Донбас. У прифронтовій Попасній снаряди долітають уже до тих районів, де раніше було тихо, переказують місцеві жителі. Стріляли, попадали в ту вулицю, от переулок на 16-й, там у нас участок такий є, були жертви, там попали в цей мітізний цех.
и мойка, это вот тут прямо. Вот. Потім ми вже почали здесь бути в підвалі. Найбільше дістається двом спальним районам. Там немає ані світла, ані газу, ані води. І не лишилося жодної вцілілої висотки, каже голова Попасної Юрій Онищенко. За його словами, бандити обробляють місто з боку Первомайська і Стаханова. Я розумію, що можна ошибочно залетіти снаряд в квартал Черемушки чи Лесіноча. Але коли снаряди пролітають в район заводу ОВРЗ, а це приблизно 5 кілометрів від міста, где дислоцируется 20-й блокпост, то мне это непонятно вообще. Ну, мне понятно. Потому что мне понятна задача этой войны. У них задача одна – это максимально разрушить инфраструктуру, максимально нестабильность породить в городе. Під прицільним вогнем живе і прифронтове щастя. Вночі снаряди потрощили кілька будинків. Поранені троє людей, двоє дорослих і дитина. ТЕС не зачепило і світло у щасті є, пише на офіційній сторінці голова області Геннадій Москаль. А ось на Донеччині нові жертви. В обласній міліції кажуть, в Авдіївці у розбомбленому будинку знайшли вбите подружжя. А в Дзержинську загинула пенсіонерка. Снаряд влучив у її хату. Іван Морозов, Світлана Максименко. Новини UBR. 60 дітей загинуло за час бойових дій на Донбасі. Тільки з початку цього року 10-ро. Про це заявив уповноважений президента з прав дитини Микола Кулеба. За його словами, на території, де йде збройний конфлікт, зараз перебуває до півмільйона дітей. І наразі евакуювати їх неможливо, особливо тих, які перебувають без батьків в інтернатах. Верховна Рада має розробити для таких ситуацій законодавчі механізми. А усім батькам Микола Кулеба нагадав, що саме вони відповідають за здоров'я та життя своїх дітлахів. Сьогодні багато мене запитують стосовно того, чому ми примусово не вивозимо дітей. По-перше, за все, законодавство сьогодні не пристосовано до тієї ситуації, яка сьогодні відбувається. Друге, батьки є законними представниками своїх дітей. Вони відповідають за життя і здоров'я своїх дітей. Тому єдиним механізмом сьогодні евакуації дітей – це може бути проведення роз'яснювальної роботи про небезпеку перебування сімей з дітьми на тих територіях. Резолюція з жорсткими вимогами. Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила документ щодо гуманітарної ситуації в Україні. Вдалося досягти чималого прогресу. Більшість поправок української делегації підтримали. Детальніше в матеріалі Анни Боль. Перспективи і сподівання. Парламентська асамблея Ради Європи обговорює ситуацію в Україні. Сьогоднішнє засідання присвятили гуманітарному питанню. Побачене на сході нашої держави підсумовує доповідач ПАРЄ британський депутат-соціаліст Джим Шерідан. Зосереджується на цифрах. За час конфлікту понад 5 тисяч загиблих, півмільйона біженців і ще майже мільйон внутрішньопереміщених. Пояснює, ступінь важкості кризи недооцінюють. Європа переживає найсерйозніший конфлікт з часів югославських подій. Ми не хочемо, аби це відбувалось, але ми бачимо це в Україні. Шерідан закликає діяти якнайшвидше. Каже, від конфлікту вже постраждали мільйони мешканців. Трошки критикував українську владу. Зауважив, що деякі кроки погіршили без того важку ситуацію. Та визнає, що руйнування на Донбасі не припиняться, поки Росія надає підтримку сепаратистам. І хоч відзначив, що допомога біженцям від Москви дуже важлива, та найкраще, що може зробити російська влада – зупинити війну, аби місцеві могли спокійно повернутися додому. А от комісар Ради Європи з прав людини зауважує, в зону конфлікту має надходити допомога. Українському уряду слід забезпечити доступ до східного регіону з боку гуманітарних організацій системи ООН та інших організацій, щоб світова спільнота могла допомогти Україні у вирішенні проблем внутрішньопереміщених осіб. Представники України намагалися якомога чіткіше надавати інформацію про ситуацію в східних регіонах нашої країни. Нагадали, що українці просто змушені відстоювати своє право на незалежність у важкій боротьбі. На закиди росіян, мовляв, терористів в Україні немає і доказів причетності росіян ніхто не бачив, реагують спокійно. Кажуть, факти зафіксовані, просто росіяни не хочуть їх помічати. Я не думаю, що в якійсь країні в світі, де висувають вимоги щодо розширення прав, де люди хочуть жити у рамках федеральних регіонів, можуть допустити спроби воєнного придушення. Ці люди не терористи і цього немає. Якби вони були терористами, ми б чули про теракти серед громадян України, а цього немає. Українське правительство представляє десятки фактів присутствия русских воєнних, русских солдат, русского оружия, русских террористов и русских денег, особенно после 12 гуманитарных конвоев на территории Украины. Мы приглашаем официально русскую делегацию вашего посла Зурабова посмотреть на
эти доказательства. Но пока что, когда все делегации ходят и видят эти доказательства, вы отказываетесь это делать. Тривалі дебати і кільканадцять голосувань за поправки до тексту резолюції. Рішення підтримали 140 парламентарів. Основні вимоги української делегації підтримали. У документі вже відверто звинувачують Москву в причетності до ескалації конфлікту на сході України. Наполегливо закликають припинити фінансувати терористів на Донбасі і врешті почати дотримуватися Мінських угод. Прописали вимогу до Росії негайно звільнити незаконно затриманих осіб. Чітко зазначили прізвище українки Савченко. Хоча російська делегація обурена включенням льотчиці до делегації Пар'є. Голова Держдуми Росії Сергій Нарышкін назвав це шантажем. Завтра Пар'є ще раз обговорить російську агресію щодо України. Вирішать, чи може країна, що анексувала Крим і зазіхає на Донбас, мати право голосу в парламентській асамблеї Ради Європи. Анна Боль, новини UBR. Мобілізація за рахунок мобілізованого. Що треба знати, збираючи армійський наплічник? Права, обов'язки та відповідальність. Чого вимагати чоловікам від держави? І що має право вимагати держава від військовозобов'язаного? Олена Лоскун з'ясовувала. Особисто у руки і винятково від військового комісара та ще й під розписку. Так, українці повинні отримувати повістки. Це прописано у законодавстві. Якщо ж, наприклад, вкидають запрошення відвідати військкомат у поштову скриньку, можете такий документ сміливо ігнорувати. Жодного покарання не буде. Однак варто пам'ятати, вас мають право знайти навіть на роботі. Крім обов'язків громадян по мобілізації, є також обов'язки і підприємств. Всіх форм власності. Тобто, зокрема, підприємство зобов'язано забезпечити явку своїх працівників, які підлягають мобілізації на мобілізаційні пункти. Не варто забувати і про це. Євген Дикий, поки йому вручать повістку, вирішив не чекати. Пішов на фронт добровольцем. Одразу, як на Донбасі почалася російська військова агресія. Раніше навіть очолював роту батальйону «Айдар». Тепер розповідає тим, кого можуть мобілізувати, що із собою варто брати на буремний схід. У середньому екіпірування бійця коштуватиме 1010 гривень, адже держава забезпечує армійців, як правило, лише зброєю і формою. Цього недостатньо. Решту витрат кожен має взяти на себе або ж сподіватися на волонтерів. У вас має бути, по-перше, запас власної білизни. Враховуйте, що ви не зможете там щодня прати. Тобто бажано мати десь тижневий запас. Ну, термобілизна обов'язково. На дворі зима. Значить, взагалі не економте на утепленні. Не економте на утепленні, набирайте якомога більше саме теплої білизни, светри, теплі шкарпетки, це взагалі святе. А ще перед тим, як рушати на військові збори, мобілізованим рекомендують зробити копії усіх своїх основних документів, бо часто чоловіки беруть із собою, зокрема, паспорти. Уже під час бойових дій посвідки нерідко губляться або ж згорають. Отримати статус учасника бойових дій тоді не так просто. При отриманні цього статусу учасника бойових дій, зазвичай його роблять, коли є от ротація. Так? І фактично можна почати процедуру, і самі родичі вони можуть її там дозакінчити, по суті, отримати цей свідоцтво, посвідчення учасника бойових дій. Кожен мобілізований має низку прав, кажуть експерти. Зокрема, за ними мають зберігати робочі місця і зарплату або пенсії. Але навіть попри це, дедалі більше українців воліють уникати поїздки на Донбас, бо відчувають себе незахищеними, насамперед фінансово. Тож депутати написали законопроект про офіційний відкуп від військової служби. Ціна питання – $2000. Та навіть якщо документ ухвалять, можливо, що суму збільшать. Передусім, вона має бути конкурентною корупційній ціні. Тому що якщо вона буде суттєво вища корупційної ціни реальної на ринку, відповідно, будуть платити все одно в кишеню воєнкому. Вигідніше так. І, по-друге, вона має компенсувати підготовку двох чи хоча б трьох солдатів, екіпірування їх базове, тих людей, які підуть служити до війську. Крім того, експерти наголошують, українську контрактну армію потрібно зробити по-справжньому фаховою, куди відбиратимуть лише найкращих і забезпечуватимуть їх гідною зарплатнею. Ще один варіант підвищити обороноздатність держави – це перейняти досвід Ізраїлю. Там усе доросле населення військово зобов'язане. Причому навчання ізраїльтяни проходять неабияке, а потім резервістів постійно скликають на збори. Їхню армію вважають однією з найкращих у світі. Олена Лоскун, Алі Карімов, новини UBR.
Отже, в Україні тиждень, як триває мобілізація, у Генштабі скаржаться, що юнаки масово тікають від своїх обов'язків за кордон, тож невдовзі уряд може змінити правила перетину державної межі, а в адміністрації президента хочуть за ухиляння та за допомогу вихиляння від призову посилити відповідальність. Тетяна Шумська. Далі. Захищати країну зброєю в руках – це не для них. Нині вже відкрито більше як 1100 кримінальних проваджень проти тих, хто ухиляється від мобілізації. Ще 13 – за хабарництво військових комісаріатів. Також понад 200 – за дезертирство. Це дані за торішні мобілізації. Але порушення є і цього року. До прикладу, в Закарпатській області найбільше тих, хто відсутні за місцем проживання. Тож їм майже нереально вручити повістки. В Івано-Франківській області люди блокують військкомати та дороги. У ряді населених пунктів області проводяться несанкціоновані мітинги блокування доріг місцевим населенням з вимогою припинити заходи мобілізації. 50-60% військовозобов'язаних Івано-Франківської області не прибувають на медичні комісії. Не хочуть в армію чоловіки Тернопільщини. За даними Генштабу, вони масово звільняються з роботи і тікають під крило ворога. Військовозобов'язані масово також виїжджають за кордон. Населення виняло 2 автобуси та виїхало на них в Російську Федерацію. І подібна ситуація по всій Україні, стверджують у адміністрації президента. Аби зупинити злочинну міграцію, Генштаб звертається до уряду з проханням змінити правила перетину кордону для військовозобов'язаних. МВС просять оперативніше шукати втікачів, а Міністерство закордонних справ має допомогти з тими, хто вже за кордоном. Міністерство закордонних справ організувати та забезпечити виконання дипломатичними установами України вимог закону про військовий обов'язок і військову службу щодо сприяння поверненню військовозобов'язаних в Україні в разі проведення мобілізації. Активно допомагають ухилятися від мобілізації деякі нечесні на руку військові комісари та лікарі. На стадії медогляду військовозобов'язані намагаються дати хабар лікарю, аби той написав необхідний діагноз. А ще підкуповують воєнкомати. Кілька таких справ вже відкрили проти посадовців в Сумах і на Закарпатті. Цілий ряд фактів причетності співробітників військових комісаріатів, співробітників медичних установ, які були задокументовані під час отримання неправомірної вигоди за сприяння там чи оформлення документів, чи інших речей, які мають відношення для того, щоб військовослужбовці уникли призову на військову мобілізацію. А ось в МВС зазначають, люди ухиляються від мобілізації із інших причин. У Збройних силах процвітає корупція, тож деякі військовозобов'язані керівництву армії просто не довіряють. Питання скоєння злочинів посадовцями при закупівлі військового обмундирування за завищеними цінами. А крім того, що вони є за завищеними цінами, на жаль, не найкращої якості і абсолютно не те, що потрібно на сьогоднішній день армії. Тож в адміністрації президента хочуть посилити кримінальну відповідальність за ухиляння від мобілізації. І покарання торкатиметься не тільки військовозобов'язаних, але й посадовців. Адже нині найжорсткіше покарання – 2 роки за ґратами. Але його отримують одиниці. Планується внесення змін до кримінального кодексу стосовно невідворотності покарання за певні заходи по зриву мобілізації, в тому числі вихилення або інший посадовий злочин. Стосовно адміністративних та інших, також готуються певні зміни до статей, які стосуються запобігання мобілізації, зриву, зіпсування документів. Утім, попри труднощі, кількість патріотів в Україні не меншає. Лише за кілька тижнів в адміністрації президента звітують, плани з мобілізації вже виконані. Тетяна Шумська, Василь Дендін, новини UBR. Наш випуск триває, далі буде. Горить і гріє. Африканське вугілля придатне для українських ТЕС. Навіщо генпрокурор роздмухував скандал, звинувачуючи чиновників у розтраті держгрошей? І честь, і совість, і зарплатня. Або чому кияни так хочуть бути в патрульній службі? Ажіотажна вакансія. Паралізовані снігом. Америка у пастці. Сніг призупинив життя в 6 штатах. Мести буде ще добу. Мільйони вбитих і скалічених, тисячі незламних. Рівно 70 років тому радянські солдати зруйнували ворота найкривавішого нацистського концтабору Аушвіц. На території тепер вже музею сьогодні пройшли офіційні урочистості. До Польщі прибули представники понад 40 держав. Українську делегацію очолив Петро Порошенко. А от російський президент Путін до Освенцима так і не приїхав.
Вона взула дерев'яні черевики, поспіхом одягла потворну смугасту форму і, здавалося б, уже навік втратила власне ім'я. Надалі її називатимуть просто 61 369. А саме страшне, коли тебе стрижуть під машину. Ти тіряєш весь облік свій. А ще страшніше, коли пишуть на руці номер. І ти вже забувай. Як твоє прізвище, як твоє звати, тебе звати, ти вже. Цей порядковий номер не полишав пані Анастасію впродовж 70-літ. Під лівим рукавом сорочки вона носить його і досі. Їй було 17, коли перед нею криваві ворота відкрив Аушвіц або ж Освенцим. А на діток на тих ж дивиться було жах. Вони з іграшечками, та з м'ячиком, та з куколкою. Йде прямо в краматорію. Вагони з в'язнями на початку 40-х прибували до концтабору Аушвіц один за одним. Газові камери і печі не вимикали ні вдень, ні вночі. За добу тут навіки зникали інколи по 20 тисяч осіб. Поляки, австрійці, німці, українці, роми та найбільше євреї. Поруч з бараками було футбольне поле, де німці щонеділі грали у футбол. Я кожного разу стояв біля ґрат з напругою і дивився гру. А неподалік футбольного поля були крематорії. Вони завжди працювали. Повітря буквально вібрувало димом над димарями. Закатованим у газових камерах нерідко заздрили ті, хто лишався жити у табірних бараках. Мене помістили в якісь бараки, де на нас зробили експерименти медицинські. Нам зробили уколи, спочатку в одну сторону груди, десь почалися такі шишки великі, чорно-сині, потім в другу. От була надзирательниця в нас, вона не то полька, не то чешка. Вона говорила, хто видержить ці 24 укола, тот останеться жив. І тільки січень 45-го, зрештою, дав надію усім, хто вижив. Сонце саме сідало, тільки сніжно було. Ми чули постріли гармат і раптом вибух у крематорії. До нас наближалися, ми це знали. Ми відчували, ми чекали на радянських солдат. Надвечір 27 січня браму табору смерті відкрили солдати Першого українського фронту. Близько 40% особового складу цього фронту складалося з українців, тому що він поповнювався в першу чергу з тих людей, які були мобілізовані. Та вже 70 років по тому саме цей факт опинився у центрі міжнародного скандалу. Глава МЗС Польщі Гжегош Схетина заявив, першими визволителями Аушвіца були українці. Москва на таке обурилась, мовляв, рятувала бранців багатонаціональна Червона армія. Схоже на те, що напруження між державами зберігається і досі. На офіційній урочистості з нагоди річниці визволення концтабору до Польщі російський президент Путін так і не приїхав. Кремлівську делегацію натомість очолив глава адміністрації президента Сергій Іванов. Україну тим часом представив президент Петро Порошенко. Разом з ним прибули один з визволителів Освенцима Микола Карпенко, а ще колишня бранка Анастасія Гулей. Загалом повз залізні ворота Аушвіца знову пройшли зо 300 колишніх в'язнів з різних країн. У своїх промовах вони просили людство не забувати урок табору смерті. 70 років тому цілі народи винищували просто перед носом прихильників нацистів. Режиму. Ті ж воліли багатомільйонні вбивства просто не помічати. Науковці побоюються, сьогодні історія так чи інакше може повторитися. Дуже важливо зрозуміти, що протверезіння чим пізніше, тим воно болісніше. І якщо зараз, сьогодні, є країна і є народ, який чомусь повірив у свою зверхність по відношенню до українців, треба пам'ятати, що у німців був 45-й рік. Буде свій 45-й і у тих, хто розв'язує війну проти України. Жорстокість нацистів, помножена на всенародну байдужість, у результаті за 5 років забрала життя близько 1,5 мільйона в'язнів концтабору Аушвіц. Та чи такою має бути ціна людського прозріння зараз? Анна Чередниченко, Ярослава Марущенко, Денис Паладій, Василь Дендін. Новини UBR. Горить і гріє. Африканське вугілля придатне для українських ТЕС, кажуть ті, хто його використовує. Тож, навіщо генпрокурор Віталій Ярема роздмухував скандал, звинувачуючи чиновників у розтраті держгрошей, Денис Квартальнов з'ясовував.
Трипільська ТЕС – одна із найпотужніших в Україні. Забезпечує електроенергією одразу три області – Київську, Черкаську та Житомирську. Однак у грудні теплоелектростанція фактично зупинилася через брак вугілля. Із шести енергоблоків працював лише один – і той газомазутний. Сьогодні на станції працюють хоч і не на повну потужність, але два вугільні енергоблоки. Цього достатньо, кажуть у Міненерго, щоб ТЕС генерувала необхідну кількість електроенергії. Запустити вугільні блоки вдалося завдяки ось цьому паливу, яке надійшло з Південно-Африканської Республіки. В принципі, горіння того, що у нашого вугля стабільне, ярка. Тобто він добре працює. На Трипільській ТЕС спеціально проводять день відкритих дверей, щоб показати, вугілля з пар мало чим поступається українському з Донбасу і горить на ура. Дивуються і заяві генпрокурора Яреми, яка на початку грудня наробила галасу та спричинила розслідування діяльності директора «Укрінтеренерго». Вугілля, що вони завезли з Південно-Африканської Республіки, не горить в наших ТЕС. Це злочин, і за це потрібно відповідати. І ми інкримінуємо цій особі те, що він вклав завідомо шкідливий для нашої економіки контракт і витратив 384 мільйони гривень для доставки цього вугілля, що не горить на нашій ТЕС. Віталій Ярема, генеральний прокурор України. Директор Трипільської ТЕС запевняє, із вугіллям з пар проблем не було жодних. Зараз на електростанції використовують винятково африканське пальне, хоча спочатку його і змішували з російським. Пропорції 1:3, потім пропорції 1:2, потім 1:1, а потім повністю перейшли на африканське вугілля. І при цьому ніяких змін ні в роботі остаткування, ні в роботі пилеприготувального обладнання, ні в режимах. Ніяких не було. І ми заспокоїлися і зрозуміли, що це те вугілля, яке нам треба, його можна далі спалювати. Підтверджують якість пального з пар і в Інституті вугільних енерготехнологій. Кажуть, саме вони аналізували для Генпрокуратури імпортоване з Африки пальне. Однак їхній висновок використали точнісінько навпаки. Разом зі Зміївською і Трипільською ТЕС вже спалювали це вугілля, спалювали нормально. Це було написано в наших висновках, тільки вони брали тільки першу частину, де написано, що воно відрізняється по проєктних показниках. Так, брали, а решту закривали там, де написано, що його вже спалили. Бачите як? Ну, так, да більше. А навіщо це йому, я сказати це не можу. На Трипільській ТЕС, кажуть, взагалі зараз погано розуміють усе, що відбувається на вугільному ринку. Чимало брехні, а провокації сиплються, як із рогу достатку. 15-16 січня я прочитав, що на Трипільську ТЕС надійшло близько 2,1 тисячі тонн російського вугілля. Зразу скажу, ця інформація не підтверджує, я її спростовую. Не було, не надходило вугілля із Російської Федерації 15-16 року. Тобто, хто цю інформацію запустив, я не маю такої можливості відслідковувати, але що не з Трипільської ТЕС, то це точно. На сьогодні на Трипільській ТЕС залишається приблизно 30 тонн південноафриканського вугілля. Цього вистачить максимум на 10 днів. Коли надійде нова партія вугілля і чи надійде взагалі, ані в Міненерго, ані на ТЕС сказати не можуть. Що ж стосується претензій ГПУ, то співробітники відомства сьогодні особисто побачили, що скандальне вугілля на наших ТЕС таки горить. Однак від коментарів відмовились. Сказали лише, що висновки зроблять. Денис Квартальнов, Володимир Головець, новини UBR. Європа погодила чергову фінансову допомогу Україні. Домовилися виділити кредити на суму майже 2 мільярди євро. Кошти надійдуть найближчим часом. А ще міністри фінансів країн ЄС припустили, що в майбутньому можуть збільшити суму. 2000 доларів, щоб залишитися на роботі. У мережі з'явилося відео, на якому буцімто старший сержант міліції розповідає про корупційні схеми у Державтоінспекції. Виклав у інтернет зізнання житомирський активіст. У ролику зазначає, інспектор щодня повинен здавати своєму начальникові від 200 до 400 гривень. За його словами, працівники ДАІ, які стоять на стаціонарних постах, відраховують значно більше. Тих колег, які не дають призначену суму, відправляють працювати на штрафмайданчики. Реакція на це з'явилися і в Міністерстві внутрішніх справ. Там збираються створити комісію, яка перевірить інформацію житомирського активіста. Також у МВС зазначили на оприлюдненому відео колишній інспектор Державної патрульної служби. Його звільнили з органів наприкінці грудня минулого року за систематичні прогули.
У повній бойовій. Столиця до будь-чого надзвичайно готова. Правоохоронці посилено стежать за правопорядком. Усі інші структури теж не сплять, запевняє мер столиці Віталій Кличко. Водночас бомбосховища Києва проінспектували. До використання у разі надзвичайних ситуацій вони придатні та готові. Утім, столичний голова сподівається, що до цього не дійде. Сегодня была проведена также проверка состояния бомбоубежищ. В городе Киеве метрополитен используется точно так же, как бомбоубежище. В общем, оценка удовлетворительная. Субсидія щодо житлово-комунальних послуг у середньому зросла. У січні вона становитиме близько 330 гривень на родину. Це на третину більше, ніж торік. Щоправда, сума грошової допомоги для кожної з малозабезпечених родин буде різною і залежатиме від доходу членів родини. А отже, може істотно перевищувати середній розрахунок у 330 гривень. Щоб отримати субсидію, вже цього місяця Мінсоцполітики оголосило про початок нової програми допомоги. Громадянам потрібно написати заяву, надати декларації про майновий стан та дохід. Не вимагають хіба що довідки про отримання пенсії та соціальних виплат. Субсидія призначається члену, одному з членів домогосподарства, який зареєстрований в житловому приміщенні, на кого відкрито особовий рахунок. Право на отримання субсидій мають домогосподарства, у яких витрати на оплату житлово-комунальних послуг, виходячи з соціальної норми житла та соціальних нормативів, перевищують розмір визначеного обов'язкового платежу. І честь і совість, і зарплатня. 17 тисяч киян забажали працювати в патрульній службі. Її, як експеримент, створюють спочатку в столиці. Такого ажіотажу не прогнозували, кажуть у МВС. Втім, задоволені, бо що більше претендентів, то більший і відбір. 37% захочих зайняти вакансії – це жінки. Але потрапити на роботу до правоохоронної структури буде непросто. І відсьогодні для кандидатів стартував ще один етап відбору – тестування. Утім, центр реєстрації прийматиме анкети усіх охочих – до 6 лютого. Ксенія Тартинська детальніше. Логіка, схильність до аналітики, здатність комунікувати. 130 претендентів на посаду патрульного у Києві пройшли перші тести. Результати обіцяють за кілька днів. Далі учасників відбиратимуть за фізичною підготовкою. А поки що центр реєстрації заповнений вщент. Андрій – колишній працівник внутрішніх органів. Йому 37. І він не переймається, що за умовами не підходить. Я працював в Державній службі охорони, звільнився за власним бажанням у званні старшина. Ця можливість може дати розвинути всі ті свої можливості і таланти, які я не розвинув раніше. 400 людей щодня, понад 17 тисяч загалом за менш ніж 2 тижні. У службі реєстрації переконують, усі анкети заносять у базу. Учасник може отримати іншу посаду, якщо реформа зачепить і решту відомств Міністерства внутрішніх справ. Ми приймаємо і реєструємо всі анкети, які к нам поступають. Після чого всі дані з анкет ми переносимо в базу даних. Це буде єдина база. Якщо зараз чоловік не підійде по тим критеріям, які видвигаються, то на майбутнє, можливо, його пригласять. Як мінімум середня освіта, як максимум 3 вищі. Серед тих, хто взяв участь, чимало самодостатньої молоді. Це приємно здивувало і столичного мера. А все тому, що першим містом для реформи обрали Київ. Я впевнений, що будь-який з вищих учебних заведень може позавідувати по кількості конкурсантів на місце. Змінювати ДАІ збираються і жінки. Подали документи аж 37% із загальної кількості. Саме вони, вважає Ека Згуладзе, внесуть свою родзинку у роботу правоохоронців. Це дуже багато. Це дуже багато для будь-якої країни. Я дуже рада, тому що жінки приносять щось дуже унікальне в поліцію, в кожну поліцію, в кожній країні. Особливо, по-моєму, це буде важливо зараз для України. А от нинішні даївці уникають конкурсу. Їх зовсім незначна кількість. Утім, це залишається шансом для них зостатися з роботою. Ніхто нікого не виганяє. Проводиться реформа. Це те, що громадяни хочуть. А все структури, госструктури и особенно правоохранительные структури должны быть зеркалом населения. Зараз у нас це дзеркало кривое. Якщо ж ні, то інспекторам ДАІ, які зостануться без роботи, збираються надати пристойний компенсаційний соціальний пакет. А от новим патрульним дадуть оновлену темно-синю форму. Розроблятимуть її за міжнародними стандартами. І проблеми нестачі автомобілів уже немає. Нові машини
патрульной полиции, нам предоставило правительство Японии по квоте Киотского протокола, то, что самый главный вопрос, транспортный вопрос решен. Влада забезпечить патрульних, які почнуть працювати вже з червня, усім необхідним, а насамперед гідною платнею. Получая нормальную заработную плату, нормальные социальные стандарты и гарантии, которые получают как сотрудники, так и члены их семей. В данном случае мы можем говорить об искоренении коррупции. Наступним містом, у якому може з'явитися дорожня поліція, може стати Одеса. А ось попри покращення матеріального становища вуличної поліції, самі ж конкурсанти кажуть, що звернути увагу варто ось на що. В першу чергу, мені кажуть, що люди не дуже бояться. На даний момент люди їх бояться. Утім, як переконує грузинський реформатор Екас Гуладзе, з людськими якостями в українських кандидатів проблем немає. Ксенія Тартинська, Олександр Черняк, новини UBR. Три реанімобілі, що придбали на пожертви парафіян Київського патріархату, сьогодні освятив святіший патріарх Київський всієї Русі Філарет, а ще відзначив церковними медалями за жертовність і любов до України активних волонтерів та українських бійців з Донбасу. Три реанімобілі, щоб врятувати тисячі українських військових, наших захисників східних кордонів України. Машини для фронту сьогодні освятив патріарх Київський і всієї Русі України Філарет на території Михайлівського Золотоверхого монастиря. Ми молимо, щоб Господь зупинив супостатів, послав нам перемогу. Пошле Бог нам перемогу чи ні? Обов'язково пошле. Придбали машини медичної допомоги для українських бійців на пожертви парафіян Київського патріархату та української діаспори. Самі ж реанімобілі до України привезли з Франції, бо там, пояснюють волонтери, вони найдешевші. Один автомобіль сьогодні передається 101-й бригаді, вони стоять під Дебальцево. Другий автомобіль завтра попрямує 28-й бригаді 1-му батальйоні, вони стоять в Новомихайлівці під самим Донецьком. Третій автомобіль завтра попрямує в Піски до Дуку правого сектору. Патріарх подякував українським військовим, волонтерам і відзначив їх церковними медалями за жертовність і любов до України. Свою нагороду отримав і командир Тарас, який брав участь ще у визволенні Слов'янська. А вже завтра командир вирушить до Станиці Луганської. Каже, відтепер нагорода буде завжди з ним. Люба нагорода від патріарха Філарета – це є як своєрідне благословення. Ми не за нагород, а ми за Україну, за своїх дітей, за дружин. Тобто робимо все для того, що потрібно робити мужчині. За півроку Українська православна церква Київського патріархату передала на фронт 10 реанімобілів. І на цьому зупинятися не збираються. Бо, кажуть, разом із захисниками України і в молитвах, і у справах. Ганна Бороденко, Андрій Григор, новини, UBR. В Америці сніжний Армагеддон. 6 штатів паралізовано. Нью-Йорк, Нью-Джерсі, Коннектикут, Род-Айленд, Масачусетс та Нью-Гемпшир. Накрила біла буря. Сніг із сильним вітром загнав людей по домівках. Про потужні снігопади американців попереджали заздалегідь. Людей попросили запастися провізією і скасовувати усі плани, адже, за даними метеорологів, такої негоди тут ще не бувало. В регіоні скасували кілька тисяч авіарейсів, багато крамниць закриті, не працюють держустанови, на маршрути не вийшов громадський транспорт. З 11-ї години вводиться обмеження на проїзд усіма автошляхами, як місцевими, так і державного значення. Міськими дорогами дозволено їздити лише аварійним службам та рятувальникам. Ситуація дуже серйозна. Порушення заборони вважатиметься правопорушенням. За це водіям загрожує штраф до $300. Новини на UBR. Що 30 хвилин. Бережіть себе, думайте про хороше і до зустрічі.